Чемпіонат України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих за катерною версією Міжнародної федерації водних лиж і вейкборду для всіх видів водного спорту на буксирі. Змагання, якого традиційно приймав єдиний на вітчизняних теренах і один з кращих у Європі та світі стадіон дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, практично перетворився у суперечку за нагороди зіркових випускників і нинішніх вихованців цього навчального закладу. Кожен з них у ході звітного турніру, окрім боротьби за медалі, вирішував для себе індивідуальні завдання та рівень підготовки у розрізі прийдешніх стартів значно вищого масштабу, європейських і світових, тим паче, що чемпіонат з низки причин і в першу чергу війни став першими офіційними змаганнями у новому сезоні. У нас давно не було соревновань, і для деяких це перші соревновання. І основна команда, звісно, готується на чемпіонат Європи, який буде, там дві Європи буде, до 14, і відкрита категорія Open. Тому я думаю, що це для взрослих це як контрольна тренування, а для молодежі це соревновання. Що стосується перших, то в чемпіонаті взяли участь практично усі лідери збірної України, серед яких і зіркові, срібний призер у багатоборстві чемпіонату світу з водних лиж серед юніорів до 17 років Дамір Філаретов та володар золотої медалі у стрибках у довжину і срібної у фігурному катанні всесвітніх ігор минулого року в американському місті Бірмінгемі Данило Фільченко. Останній загалом власним виступом на рідній воді свого клубу і школи залишився задоволений. Добре, я вважаю, тільки останні фігури не зробив, впав на останні, але я довольний собою, тому скоро їдемо до Австрії, до міжнародних змагань, потім до чемпіонату Європи, тому це такий контрольний старт на вихідних, щоб почути якийсь мандраж, як ми кажемо, задоволений. У ході чемпіонату України з воднолижного спорту серед юнаків, юніорів та дорослих нагороди загалом були розіграні у трьох видах програми – слаломі, фігурному катанні та стрибках з трампліну. Як і очікувалося, прогнозовано левову частку медалей, серед яких 28 золотих, 15 срібних та 9 бронзових здобули господарі – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Кращі з них отримали порцію гарного змагального досвіду перед майбутніми серйозними міжнародними змаганнями і турнірами.